Зверніть увагу, да, попри зауваження шановного голови, Юрій Віталійович все одно переходить на особисті образи. На особисте. Чому так? Тому що він розуміє, що він не правий. Сьогодні зверніть увагу, у своєму першому виступі геніальний прокурор, видатний юрист сучасності Юрій Віталійович Луценко сам сказав, що подання на мене є необґрунтованим. Він це визнав. Далі. Я повторюю, я вас, Юрій Віталійович, пробачаю. Але все-таки наполягаю, щоб ви вибачилися перед колегами В'ячеславом Константіновським і Сергієм Рибалкою. Коли ви кажете, що я вибачатись не буду, я хочу нагадати, що в 2005 році ви спіною рота доказували з цієї трибуни, який злочинець Борис Колєсніков, потім його відпустили, просили вибачення. Будьте рівними для всіх, ви вибачатися вмієте, коли вам треба. Дякую. І користуючись нагодою цієї високої трибуни, я хотів сказати ті слова, які для мене є одним із найбільш принципових життів. Ці слова написав простий львівський студент Микола Колеса понад 100 років тому, коли його репресували. За волю народу, за її права не страшні кайдани, солодка тюрма, бо вільного духу не скутив кайдани. Я не боюся ваших подань уже третього, я не боюся тюрми. Я знаю, що на нашому боці правда, я знаю, що на нашому боці Господь. Я знаю, що я чесний перед Господом і перед законом, на відміну від вас, Юрій Віталійович. Дякую, слава Україні!